тренерський бойкот в окупованій Ялті. У республіканській спортивній школі «Таврія» усі наставники разом написали заяви на звільнення. Там раптово вирішили змінити керівника. Замість корінного ялтинця Віктора Борща із 30-річним стажем із Москви прислали свою людину. Абсолютно некомпетентну і недосвідчену, скаржаться тутешні тренери. Зате у так званому Міністерстві спорту Криму новим директором «Таврії» задоволені. Тим часом дітлахи посеред спортивного сезону залишилися без своїх наставників. Важка робота російського депутата в окупованому Джанко і член партії «Русське єдинство» Михайло Шеремет просто в своїй приймальні відлупцював незрячого Ігоря Нікітенко. 3 роки тому «Слуга народу» пообіцяв чоловікові допомогти у лікуванні дружини, але слова свого не дотримав. І Нікітенко прийшов помститися, плюнув йому в обличчя і облив зеленкою. За це 4 помічників депутата били інваліда ногами по голові. Не допомогла навіть поліція. Так звані правоохоронці у всьому звинуватили самого покаліченого Нікітенка. Зняли з нього відбитки пальців, відібрали ціпок і відправили до місцевої травматології. Тетяна Солій, Заман, АТР.